Ти звикаєш до смерті на полі бою, для тебе це практично нічого. Для мене було важливо саме воювати, а не сидіти або десь в другій лінії ходити. І кажуть, чувак, ти сюди не потрапиш місяця три мінімум. Хочу посадити велетенський горіховий сад. Мені повний 23 роки. Народився в місті Полтава. Проживав в місті Полтава. Останні три роки був за кордоном. Керував відділенням на заводі Samsung SDI в Угорщині. Найближчі мої рідні зараз в Америці – це брат і матір, менший брат. Йому 14 років. Вони виїхали після 24 лютого чи давно? Пізніше. Пізніше? Вже під час повномасштабного вторгнення. Так, так, так. А чому саме в Америку виїхали? Там родичі є. Заборонений. І фільм класний. Звісно. Але є ще купа книжок. Ной Харарі. Історія людства від початку до сьогодення. І Гомо Део. Це продовження цієї ж книги. Із українських Мирослав Дочинець «Криничар». Просто неймовірна книга. Вона піднімає дуже важливі питання і просто перевертає весь свій світ до гори дригом. Як же не згадати Жюль Верна? Якраз всім буде цікаво Матіас Шандор. Тим більше при таких подіях вона може показати, що б могло статися з українцями, якби не добровольці, якби не волонтери і того подібного. І якби не 14-й рік. Спільні друзі. Через спільних друзів. Я пробував в Полтаві зайти в військкомат. Нічого. Просто нуль. Кажуть, черги, глянь, чувак, там люди воювали. А потім є черга з призовників і всіх інших. Послужили, десь були. І кажуть, чувак, ти сюди не потрапиш місяця три мінімум. Я такий, окей. Пішов в ТРО. В ТРО, ну, ми всіх набрали. В принципі, ти не потрібен. Добре, пішов шукати де-інде і ось знайшов. Через друзів, що ніби як в Києві треба люди. Ти був в Угорщині 24 лютого. З 23 на 24, так. Як ти дізнався про повномасштабне вторгнення і які твої були першочергові кроки? Я очікував війну до того, задовго до того. Я був повністю готовий і чекав, коли все-таки це почнеться. Це для мене не стало шоком або якимось сюрпризом. Просто друг, ліпший друг, він в СБУ працює. Як тільки все почалося, він мене набрав, почалось. Плюс все. Зібрав речі і поїхав. Я задавав питання, чи будемо ми воювати в чомусь більш кривавому, бо для мене було важливо саме воювати, а не сидіти або десь в другій лінії ходити. Ну, сказали так, чувак, не переживай, все буде, кров, салюти із свинця і все інше. Я кажу, добре, звісно, я хочу з вами. 15 квітня, на моє день народження, підписав документи і все. Кожен день, коли я не втратив побратима, це щастя. Це втрачати близьких побратимів. Але найтяжче їх ховати, дивитися в очі їхнім дітям. Ти звикаєш до смерті на полі бою, для тебе це практично нічого. А коли ти приїжджаєш в мирне життя і бачиш гори людей, які втратили цю людину, це дуже важкий удар. І коли після кожної ротації ти їздиш до родичів побратима, а їх там 8 і більше, ну, це важко. Повернутися до звичайного цивільного життя, до моїх колишніх планів, побудови бізнесу, подорожам в гори, походам в гори і все який інше. Який бізнес хочеш будувати? Аграрний. В Україні? Звісно. Який саме? Хочу посадити велетенський горіховий сад. Бажаю українцям бути українцями у всіх сенсах цього слова. І пам'ятати, передавати цю пам'ять дітям наступним поколінням.